Володимир Федоренко, буду дуже вдячний, якщо ви розповісте про найбільш можливу довжину кров на мансарді. Якщо ширина будинку 8 на 9 метрів, чи вистачить одного конька і мурлатів для даху 45 градусів, чи потрібно додаткові прогони? Дякую. Ну, Володимир, зазвичай я на такі запитання відповіді не даю і кажу, що вам потрібно робити розрахунки. Але якщо це мансарда, то ми будемо з вами тут вже міняти трошки розрахунки. Дивіться, якщо ми подивимося з вами нормативи, то там нам кажуть так, що металеві та дерев'яні конструкції спочатку розраховуються по другому придільному состоянию. Як це українською, хлопці, підказуйте в коментарях, тому що треба все ж таки якось полипшити нашу мову, мою мову. Ось, що це значить? Це значить, що перший розрахунок, він йде на прогиб. Наскільки деревина або метал прогнеться. Це перший розрахунок. І ось коли прогиб задовольняє вимогам ДБН, тоді тільки ми переходимо до першого предельного состояния по розрахункам, тобто на міцність, витримається навантаження чи ні, зламається чи ні. Дивіться тепер. Але так як в нас мансарда, тут трошки по-інакшому. І виходить так, що ми з вами можемо мати коньок, маурлат і наша кроква. Ось така схема, так? І ось тут, коли мансарда, все трошки по-інакшому. Тому що, по-перше, ми повинні розрахувати, яка товщина деревини нам потрібна для утеплення. Це перше. І ось мій досвід, він підказує, що на мансарді зазвичай ми беремо 200 мм. Це розрахунок, котрий йде із-за того, з якої товщини нам треба зробити утеплювач. Основний утеплювач. А потім вже під ним робиться перехресне утеплення. Зрозуміло? Може бути два ряди перехресного утеплення. Наприклад, йде кроква. Зараз ми малюємо наслону стропіліну. Крокву. Потім йде перехресне утеплення перший ряд. І потім перехресне утеплення інший ряд. І ось тут виходить так, що коли ми робимо з вами оце перехресне утеплення останнім рядом, то наша пароізоляція знаходиться ось тут. Це перевіряється легко розрахунком. Але зараз питання не в цьому. Так ось, дивіться. Оцей варіант, він найкращий, тому що дозволяє нам гарно локалізувати всі містки холоду, і ми получаємо дуже таке рівне теплоопір. Але все ж таки, якщо ви живете в місцевості, де дуже багато деревини, і є можливість, наприклад, замовити не 200, а 250 крокву, то ви можете використати... Отут поставити 250, а потім зробити перехресне утеплення. Тому для мансарди завжди це перший розрахунок, який в нас буде з вами піражок. Оце перший розрахунок. І тільки після цього ми з вами робимо розрахунок на прогиб. Так ось виходить так, що коли у вас кут нахилу покрівлі 30 градусів і менше, там є коефіцієнти, котрі збільшують снігове навантаження на наш дах. А коли кут нахилу більше, ніж 30, і навіть, як ви пишете, 45, то там йде коефіцієнт для зменшення снігового навантаження. До чого це? До того, що чим більше кут нахилу, тим тоньше може бути кроква. Але якщо у вас мансарда, я би з вами почав 200 мм мінімум. Ну, на пуп легко підняти, працювати легко, а двойне перехресне утеплення – це тільки плюс. Зрозуміло. Далі. Далі
ми з вами повинні знати, є у вас можливість придбати деревину більше 6 метрів, або нема такої можливості. Наприклад, якщо у вас не проекція, а ось ця довжина буде більше, ніж 5 метрів, так, то не завжди можна придбати таку деревину. І тоді йде стиковка. Можуть бути різні варіанти. Може бути ферма сформована. Можете дотичати, сформувати наслонну стропилу. Немає значення. Але все ж таки для деревини, скажімо так, проліт більше, ніж 4 метри, це вже важко. Тобто там вже може потребуватися більше переріз, тому що більше прогіб йде. Тому у вашому питанні немає розмірів. Розумієте? Для того, щоб навіть вам підказати, на що звернути увагу, у вас немає розмірів оцього прольоту. Питання, яке? Далі. В Україні є декілька зон по сніговому навантаженню. Тому тут вже питання. Ну, хоча при 45 градусів це неважливо. Там все ж таки сніг не залежується. Можуть бути тільки снігові якісь кармани, там, наприклад, да, в Яндових, якщо складний дах. Але все ж таки ні. Тому дивіться, якщо у вас оцей проліт, він десь там 4, максимум 4,5 метри, то 200 мм кроква 200 на 50 проходить ось так. Зрозуміло? Окей. Якщо ви формуєте ферму, не наслонну крокву, а ферму. Ферму – це значить, у вас є бантина, затяжка, ось така схема, то тоді кроква може бути або меншої товщини, як я сказав раніше, для мансарди це навряд чи, або більше може бути оцей проліт. Наприклад, 6 метрів. Під максимальну длину крокви, котру ви можете придбати. Тому другого у вас немає в вашому питанні, яка схема вашого даху. Це наслонна система чи ферма кровільна. Оце наслонна, оце ферма. Один із варіантів ферми. Зрозуміло, Володимир? Сподіваюся, що я відповів на ваше питання. Почніть з формування пірашка вашої мансарди. Але все ж таки для України, що для першої, що для другої зони, я би рекомендував не менше 200 мм купляти кроку. Зазвичай вона доступна по всьому регіону, ну по всій Україні, в будь-якому її куточку, регіоні. Ось, а вже необхідне теплоопір добирати перехресним утепленням. Або одинарним, або двійним. Згідно нормативів, одинарне проходить на югі нашої України, це Крим, Одеса, Одеська область, Крим, ось тут. Якщо ви північніше, то тоді краще розглядати можливість двійного перехресного утеплення. Так, ну, хлопці, якщо я надав підсказку, ну, хоч за це поставте мені лайк. Мається на увазі наслонні крокви без затяжок, щоб максимально зберегти простір. Дякую за вашу працю. Ось, тоді я відповів на ваше питання. Дякую за уточнення, Володимир. Так, йдемо ми з вами далі. От жаль, я не можу зняти камеру, вам показати свою мансарду, тому що в мене теж наслонні крокви. Ось я купляв 6-метрові крокви. Ось і таким чином і будував. Тобто в мене тут проліт, ну так, десь 4,5-5 метрів. Навіть 5 метрів з урахуванням оздоблення. В мене десь 5 метрів проліт і розмір крокви 200 на 50. І немає ніяких затяжок. Навіть от тут в мене врізка, вона чистенька. Тут взагалі немає нічого. Іноді, хто спочатку це бачить, дуже так дивується цьому, тому що всі звикли, що навіть коли є врізка, якась бантина, затяжка, вона повинна бути. Але є один секрет, як зробити без неї. Але ви про це не питаєте.